Агресія Росії в Україні має жахливі наслідки. Вона призвела до значних жертв невинних людей. Десятки українських міст окуповані та зруйновані. Україна продовжує чинити опір. Нас не зламати. Сьогодні наші захисники на передовій мужньо та звитяжно боронять українські міста і села. Відважні жителі, ви – герої. Дякуємо вам, наші дорогі. Біла Церква з вами. Маріуполь, ми молимось за тебе. Харків, тримайся. Ти приклад для нас. Ізюм, ти переможеш. Тримайся. Ми тебе звільнимо. Херсон, ти мужньо відстоюєш Україну. Чернігів, ми захистимо тебе. Сєвєродонецьк, ти Україна. Ти один з перших зустрів ворога, тримаєшся. Миколаїв, Біла Церква разом з тобою. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.